своя Україна, хто не має своєї України в душі, той відщепнеться від України. Треба мати свою Україну в душі. Тоді та людина йде правильним шляхом. Будь ласка, прийміть, підтримайте їх. Вони не розстаються, буває, один Дмитро, двоє, троє. Ну це ж не добре. Ви ж є українці. Вас дуже багато. Я знаю, скільки сидів, скільки задач підписів забирав. Це всі російськомовні. Приходять і кажуть, дитина моя, я хочу, щоб розмовляла українською мовою. Я її ніколи не кажу, не зрозумію. Але я хочу, щоб мої діти розмовляли українською мовою. Там є підписи. Це ті люди, ті прізвища, ті фамилії, які не належать не до російської, не до української нації. І вони так казали, це я бачив. Це бачили люди, які тут сиділи. Будь ласка, підтримайте, приходьте сюди.